Принять бойовий біж! Вони пасли вогонь! Вчимося кожен день. Полі в землі, в урбанізованій місцевості, в всьому можливих місцях, де може бути зустріч з противником. Момент 15 спорудила, 2! Огонь! Я був кулеметником у складі підрозділу, знищили піхоту уявну, відпрацьовуємо, готуємося, вдосконалюємо кожен день свої навики. Войско! Воздух! До бою! Відділення до бою! До бою! Орієнтир 4, знищити ціль. Проводимо злагодження до певного рівня, який зможе виконувати завдання вже за подальшому завдання за призначенням в зоні бойових дій.